Це Артем Брунжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Артеме, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Добрий ранок. Сьогоднішній ефір ми розпочинали зі згадки про те, що президент Зеленський в інтерв'ю сказав, що певний мирний план України, він буде готовий вже до листопада, і він буде містити, напевно, якісь конкретні кроки. І я особисто приурочив це до кількох подій. Перше, це, звісно ж, вибори в Сполучених Штатах Америки, і наступне, не забуваємо про другий саміт миру, який українська сторона анонсувала саме десь під цей період. Чи може бути таке, що ось цей план, він буде представлений якраз таки на другому саміті миру, де, я нагадаю, очікують і представників Російської Федерації. Принаймні, про це говорив і пан Кулеба, який заявляв про те, що от представників Росії, ну, власне, там чекають цього разу. Що ви думаєте з цього приводу, про що може йти мова? 100% Україна плануватиме представити мирний план до другого саміту миру, і правильно, як ви анонсували, дійсно там чекають росіян. Мені особисто до кінця оцей фрейм, в якому відбуватимуться переговори, не зрозумілий. Тому що ми зараз бачимо, що дійсно відбувається багато таких міжнародних треків. То Орбан їде в цей тур Київ, Москва, Пекін, потім вже Сполучені Штати Америки. Потім Кулеба їде в Китай. Очевидно, що на неформальних рівнях відбувається багато переговорів. А політики різні, західні, які підтримують Трампа, виступають і демонструють його візію, начебто і оцієї і мирної конструкції, і підтримки України. Тому, очевидно, відбувається багато процесів. І багато хто зараз намагається притягнути на себе оцю ковдру і продемонструвати, умовно, власні можливості по тому, аби, ну, скажімо так, врегулювати війну і заморозити, і дійти до якоїсь точки, яка от стане таким стопом для активних бойових дій. Та насправді, от щодо українського мирного плану, я не думаю, що він зазнає якихось сильних змін, враховуючи от ті 10 пунктів, які Зеленський, ще, якщо я не помиляюсь, в 22-му році анонсував. Тому, виходячи от з глобального контексту, ясно, що намагаються десь знайти точки дотику для того, аби от те, що пам'ятаєте, бредні Путіна, коли він розповідав, що Україна має віддати Херсон і Запоріжжя, плюс бачення України десь звести до спільного знаменника і начебто дати обидвом сторонам можливість, ну, сказати, окей, це прийнятно, ми можемо далі з цим рухати. Пане Артеме, от щодо якраз таки пошуку якихось точок дотику, ми пам'ятаємо, що і зовсім нещодавно міністр закордонних справ України пан Кулеба, він в Китай їздив і після цього сказав, що залишився в принципі задоволений цими перемовинами, які тривали навіть понад 3 години. Про що могла йти мова, на ваш погляд, і чи будуть представники Китаю вже безпосередньо на другому саміті, чи можливий такий варіант? Якщо будуть росіяни, то очевидно, що будуть і китайці, і інші країни, на які ми чекали, на яких ми не дочекалися, от якраз представники БРІКСу. І це дійсно важливо, враховуючи от знову глобальний контекст і протистояння Заходу з країнами, які там і входять і в ОПЕК, і в БРІКС, і частково є представниками оцієї вісі зла, про яку завжди останнім часом так гучно говорять на Заході. Це от група країн, які знаходяться в орбіті Китаю, і серед них є і наші вороги росіяни, і іранці. Тому насправді дійсно будуть намагатися затягнути по максимуму Україн, але мені здається, тут історія в тому, що нема всередині України діалогу. Про що ми зараз говоримо? Дійсно, от літає Кулєба в Китаї. І публічно ми не чуємо від представників Китаю меседжу про те, що вони підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. А Кулєба це вже потім анонсує, начебто це йому сказали за закритими дверима. Але при цьому представниця Китаю, китайського МЗСу, каже, ну, такі неоднозначні тези, які явно не можуть викликати питань. Тому от коли ми говоримо про потенційні мирні переговори, оцю рамку, в якій ми можемо існувати і рухатись, і запрошувати росіян, от мені поки що не зрозуміло, на які кроки ми йдемо. Тому що поїздка Кулєби в Китай, в Пекін – це 100% меседж, який ми передаємо росіянам через їхнього феодала. Тому що, очевидно, на геополітичній арені сьогодні Росія, вона рухається виключно в фарватері Китаю, і Росія не ухвалює особисте рішення. Так, у них є хотілки оці, які Путін анонсує, які він озвучує. Але при цьому Україна розуміє, що домовлятися з росіянами треба якраз в Пекіні. І от все це ми якраз і побачили. Але от що було реальним предметом переговорів, да, ну, умовно,
інсайди якісь існують, але вони не підтверджені. І про що говорити, якщо це знову ж таки не є на рівні офіційних думок. Тому подивимося, але мені не вистачає сьогодні комунікації от з боку влади з українським суспільством, тому що є люди, є військові, є цивільні, є військові і є влада, і начебто у кожного сьогодні окреме бачення того, як можуть розвиватися будь-які мирні переговори. Це неправильно. Тут треба більше єдності і більше розуміння від кожного, що сьогодні пропонує влада. Ну, ви знаєте, ми досі чекаємо на цих офіційних, на ці офіційні повідомлення за підсумками поїздки Кулеби до Китаю, що буде більше інформації, окрім того інтерв'ю, яке вже хто цікавився, мав змогу подивитися. І ті меседжі, які від Кулеби пролунали, ну, вони були доволі нечіткі. Інформації дійсно замало. Що ми можемо аналізувати станом на зараз відносно інтересів Китаю? Направду, це перша поїздка міністра закордонних справ до Китаю за час повномасштабної війни. Взагалі, Кулеба там вперше був, і тільки зараз Китай почав виявляти певний інтерес запрошувати Україну, спілкуватися, вибудовувати цей діалог. Чому саме зараз? Чим керується Китай? Ну, я думаю, що тут неправильно буде говорити, що Китай раніше не проявляв інтерес. Раніше позиція і України, і Китаю, вона не дозволяла якогось широкого маневру дипломатичного для того, аби обговорювати потенційні мирні переговори, конструкції, участь Китаю в них. Тому насправді от все це, ця поїздка, вона є підтвердженням того, що на неформальному рівні оця робота по підготовці певного процесу, в якому умовно мирного саміту, в якому можуть брати участь росіяни, китайці та інші країни от з їхнього табору, вони десь на прогресивній стадії. І оця була історія з поїздкою, тому навіть тут важливо підкреслити, додати, що саме Кулеба поїхав в Китай, не представник їхнього МЗСу до нас, а він туди. Це означає, що з ініціативою і з пропозицією якраз виступила наша країна. І це демонстрація того, що ми якісь папери, якісь проекти повезли і намагаємося переконати Китай їх підтримати і змусити росіян так само погодитись на ті умови, які пропонує Україна. Це насправді важлива і цікава історія саме в контексті традиції дипломатії. Тому щодо позиції, очевидно, що враховуючи те, що ми з вами проговорили, що дійсно є багато контактів і зв'язків, сьогодні кожна країна і там кожен великий політичний лідер хоче себе проявити як миротворець, як людина або як держава, які доклали найбільше зусиль на геополітичній арені для розв'язання такої глобальної політичної кризи, яка існує. Якщо говорити дипломатичними термінами. Так ось, і очевидно, що Китай розуміє, що от в новій конструкції і безпекові в світі, після того, як дійсно там вдасться дійтись до якихось згод, там формальних чи неформальних, і от статус країни і учасників цих переговорів, вони дійсно будуть підвищені на геополітичній арені. Китаю це важливо якраз в розрізі протистояння зі Сполученими Штатами, от в цій постійній екзистенційній їхній боротьбі, яка там триває умовно 10 років за геополітичне панування в світі. Звісно, це укріплює позиції Китаю як такого гравця, який вже виходить на рівень Сполучених Штатів, і ми повертаємося до цього біполярного світу, в якому є не тільки один важель впливу, який там знаходиться в Вашингтоні, а так само і в Пекіні. Пане Артеме, якийсь час люди вважали, що Земля тримається на трьох слонах. Знаєте, така версія теж була. І один з цих слонів зараз, якщо переводити на політичну площину, безумовно, це і Сполучені Штати Америки, від яких залежить чимало. Це і економіка, це і політичний вплив. І зрозуміло, що вибори там – це подія, за якою стежить не лише Україна, там Росія і Китай, але, я певен, увесь світ. І зараз Камала Гарріс є кандидатом від демократичних сил, і вона там з моменту оголошення своєї офіційної кандидатури зібрала вже рекордні суми донатів, так, від населення в тому числі. І з іншого боку Трамп, врешті. Як ви вважаєте, де ці ваги зараз переважають? Тому що після невдалого замаху там говорили аналітики, що його рейтинги помітно підскочили. Правда, дійсно, ці американські вибори, вони одні з найбільш цікавих в історії. Чинний президент знімається, в головного його опонента стріляють, потім приходить жінка, яка збирає там рекордну суму
донатів, її рейтинг дуже стрімко зростає. Але мені здається, ви знаєте, досвід, який ми отримали в рамках цієї виборчої кампанії в Сполучених Штатах, він десь нас застерігає від того, аби робити прогноз. Тому що дуже стрімко змінюється ситуація, сьогодні одне, завтра інше. Трамп, ви правильно сказали, після цього пострілу його рейтинги прям максимально стрімко злітали вгору, але зараз прийшла Камала, це надихнуло демократів, які знаходились в величезній кризі. І сьогодні от там деякі навіть видання демонструють опитування, от я зараз саме кажу про Reuters, в яких там вже вона випереджає Трампа і не зрозуміло, хто ж є головним кандидатом. Тому очевидно, що от ця зміна конячки з боку демократичної партії, вона додала певного бусту для Камали Харріс. І сьогодні от перевага Трампа, вона настільки очевидна. Але при цьому давайте знову ж таки бути обережними з прогнозами, враховуючи то те, наскільки динамічно змінюється там ситуація, і наскільки можуть впливати ще інші чинники потенційно, які можуть відбуватися на цих виборах. Тому що от зараз ті самі демократи, вони активно почали качати ситуацію проти Трампа. І є такий меседж, ну, Трамп несе загрозу всьому світу, Трамп несе загрозу Сполученим Штатам. Якщо ми вже замінили Байдена, то давайте і ви тепер, республіканці, міняйте свого кандидата і давайте когось нового, молодішого. І от це буде більш чесно з огляду на виборчого. Звісно, що це все частина політичних і маніпуляцій, і технологій. Тому ми не можемо бути на 100% впевненими, що саме Трамп і Харріс будуть кандидатами в листопаді на виборчих дільницях. Тому, знову ж таки, давайте дивитися, але ну, якщо робити обережні прогнози, то Трамп все ж таки залишається все одно головним фаворитом на цю посаду. Зрозуміло, пане Артем, от справді дуже цікаво все розвивається, там замах, зняття кандидатури чинного президента, з'являється новий кандидат за декілька місяців фактично до самих виборів. І я думаю, дуже доречно тут наш редактор зрезюмував ситуацію, каже, що про ці вибори Netflix зніме серіал з таким успіхом, тому що сценарій такий, що ну, повірити в нього складно насправді. Тому тут абсолютно точно і доречно, як на мене. Водночас дуже багато з'являється повідомлень про те, що Трамп нібито має купу різних планів завершення цієї війни. Десь Джонсон писав свою пропозицію. Потім в мережі з'являлися інші нібито від їхніх його радників. Так, от про що може говорити Трамп. Але його позиції ми ще, ну, як такої, жодного разу не чули. Так, там були тези, що я завершу цю війну за 24 години, що там зроблю це швидко і тому подібне. Але як українцям реагувати на всі ці заяви різних людей абсолютно, деякі з яких навіть там до Трампа толком не дотичні, так? І якою може бути його позиція? Куди схилиться він в своїх діях, перш за все? Реагувати якось особливо не треба, тому що такі історії – це інформаційний шум. До нього треба відповідно ставитись. Ну, от виходить з колонкою на Wall Street Journal Pompeo і розповідає про ленд-ліз номер 2 і 500 мільярдів доларів для України. І начебто знімаються всі заборони і обмеження на використання зброї, тільки щоб Україна могла росіян загнати, як вони там кажуть, за Можайськ. Але при цьому Помпео цим ніяк не обґрунтовує таку позицію. Ми знаємо, що Помпео є в наглядових радах деяких українських компаній, він загалом тісно пов'язаний з нашою країною. І от сьогодні навіть оці радники, соратники, люди навколо Трампа, які говорять від його імені, вони намагаються вмонтуватися в систему потенційно от, його влади, якщо він переможе на президентських виборах. От ці меседжі, які сьогодні звучать, це більше як пропозиції від потенційних кандидатів, ну, якщо говорити про Помпео, на посаду держсекретаря. От він хоче повернутися на цю посаду, він хоче займатися політикою, він хоче бути в команді Трампа. І він каже, от така є візія, і закидає цей інформаційний простір. І це умовно підтримується чи не підтримується в тих самих Сполучених Штатах. І вони заміряються. Команда Трампа сидить, каже, о, умовно, так що це клікабельно, якщо людям це подобається, якщо там в Твіттері вони це репостять, вони показують потім Трампу, його там головним технологам, і кажуть, о, дивіться, Помпео гарна ідея, вона заходить, давайте цю історію більш активно крутити і вже від самого Трампа. От що стосується його позиції, мені здається, вона до кінця не сформована. Тому що він, ну, давайте відверто,
найбільш такий яскравий представник цієї популістичної політики, ну, якщо не в історії, то ну, один з них так точно. І він дуже часто робить політичні заяви, не виходячи від своєї позиції, не виходячи з певної стратегії чи бачення. Там історія в тому, що він розуміє, що це заходить аудиторії. Люди зараз це від нього чекають. І він починає випалювати от подібні історії. То він спочатку говорить про те, що Україна має поступити з територіями, потім через там 3-4 місяці він каже, якщо б Росія вторгалася, коли я був би президентом, ми би бомбили Москву. Ну, як в одній голові вкладаються ці два меседжа, пояснити дуже складно. Але в цьому є весь Трамп, в цьому є його феномен, і тому його підтримують американці, тому що він пропонує складні, легкі рішення для вирішення складних проблем. Він за один день може вирішити російську агресію, проблему російської агресії, проблеми мігрантів на південному кордоні Сполучених Штатів, ну і загалом зробити Америку великою знову. Але при цьому 4 роки його президентства не сказати, що були ну, якимись проривними, і вони змінили обличчя Сполучених Штатів, ну окрім, звісно, що вторгнення в Капітолій. Тому от, коли ми аналізуємо, коли ми говоримо про цю історію, треба трошки обережніше ставитися до заяв політиків, тому що це поки що це тільки заяви. І це не якісь реальні плани, це не якісь реальні дії. Тому от, мені здається, нам треба трошки переходити от, до такої, до емоційного сприйняття певних подій і певних заяв, до більш аналітичного, спокійного і такого розважного. Так, пан Артем, от якраз давайте тоді заради справедливості поговоримо і про опонентку Трампа, про Камалу Харріс, і чи так все з нею однозначно в плані її підтримки України, адже це ми про неї знаємо, вона прихильниця нашої держави. І зараз вже з'явився шорт-ліст кандидатів в віце-президенти Камали Харріс. Тут дуже цікава історія виходить. Значить, до списку потрапив сенатор від Аризони Марк Келлі, губернатор Пенсильванії Джош Шапіро та губернатор Міннесоти Тім Вольц. Їх об'єднує те, що це білі політики-чоловіки з центристськими поглядами, які можуть допомогти, власне, Гаррі залучити виборців, тому що вона охоплює, по суті, з допомогою цієї своєї ймовірної команди абсолютно ще один великий табір виборців потенційних, ну і потенційних донорів, потенційних вкладників в її кампанію. Стратегія непогана, як на мене. Але от від самої компанії, якщо говорити про від самої команди, якщо говорити про нас, що залежить, наскільки багато залежатиме, і від якої конкретно можливо позиції це віце-президент, держсекретар, хто опікуватиметься ось українським питанням в команді майбутнього президента? Я думаю, що нічого особливого не зміниться от з тої ситуації, яку ми бачимо зараз. Дійсно, це держсекретар, бо якщо перекладати на наші реалії, це міністр закордонних справ. І, звісно, що є радник з безпеки, от Саліван у Байдена активно займається Україною, і він і до повномасштабки багато разів приїжджав. Це людина, яка дійсно радить американському президенту по геополітичних питаннях. І ну, дещо відтіняє українську систему, в якій теж, також дуже люблять радників, такі мають трохи неофіційні позиції. Але, знову ж таки, якщо говорити про Камалу в розрізі України, ну, вона була не найбільшим таким українським фанатом, вона дійсно підтримує Україну, але якихось активних дій, окрім там її участі в саміті миру, який в Швейцарії проходив нещодавно, від неї ми не чули. В команді Байдена Україною і геополітикою займалися інші люди. Але при цьому переживати за її кандидатуру чи людей, які будуть навколо Харріс опікуватись питаннями України, не варто. Тому що є позиція демократичної партії, і вона очевидна. Вона очевидна в Білому домі, вона очевидна в Палаті представників, в Сенаті, ну і в Конгресі в цілому. Тому насправді, дійсно, сьогодні демократи, вони лояльні до нашої держави, і роздивлятися будь-якого кандидата ну, набагато більш спокійніше, ніж коли ми говоримо про Трампа, якого передбачити, спрогнозувати, ну, доволі складно. Навіть виходячи із заяв того самого Джонсона, який казав, не бійтеся, все буде добре, Трамп буде там підтримувати вас по-справжньому. Цьому хочеться, звісно, вірити, але робити зараз якісь ставки 100%, а яким же буде кандидат для нас на майбутнє, ну, доволі складно. Але в будь-якому разі, мені здається, треба зберігати оптимізм в цьому контексті, тому що не тільки оцей такий сліпий або дитячий,
Або тому, що треба розуміти, що якщо Сполучені Штати будь-який з кандидатів, неважливо, демократ, республіканець, здасть інтереси України, якраз підігруючи росіянам, це означатиме крах геополітичної позиції Сполучених Штатів набагато-набагато років. Це означатиме, що все, вони віддають на поталу Китаю вирішення складних стратегічних проблем. І знову ж таки, країни, які сьогодні знаходяться в Африці, в Латинській Америці, в Азії, які десь, знаєте, от посередині між впливом Сполучених Штатів і Китаєм, вони, звісно, що оберуть Китай як таку державу, на яку вони орієнтуються на глобальній геополітичній арені. Тому от крах України, там продаж українських інтересів, це не відобразиться політично на позиції Сполучених Штатів Америки. Тому я вірю, що навіть от попри цю неоднозначну позицію Трампа і його таке ще не сформоване розуміння, як діяти, попри ці гучні заяви про 24 години. В будь-якому разі, знаєте, от як була історія раніше, шуткували, що будь-який український президент приречений стати проукраїнським, так он там говорячи про 90-ті нульові, так само будь-який американський президент приречений стати про